В Ізмаїлі 26 серпня в облаштованому укритті гімназії номер 10 відбулася виїзна робоча нарада керівництва міста з директорами шкіл, на якій було оголошено остаточне рішення щодо формату навчання з 1 вересня. В умовах широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України виконавчі органи Ізмаїльської міськради проводили низку заходів щодо підготовки бомбосховищ до навчального процесу. Головне завдання міської влади та відділу освіти – створення максимально безпечних та комфортних умов для дітей. У місті Ізмаїл функціонує 13 закладів загальної середньої освіти, з них 7 закладів мають найпростіше укриття, в яких проводяться роботи з облаштуванням. Це більш ніж 50% від загальної кількості закладів. Щоб збільшити кількість укриттів до 60%, а кількість школярів, що займаються очно, до 80%, планується облаштувати укриття в «Укртелекомі», що знаходиться на відстані 100 метрів від Ізмаїльської гімназії номер 2. Це не комунальна власність, тому є низка проблем по фінансуванню робіт з укриття на цьому місці. Подальшому за рахунок використання принципу об'єднання шкіл та позмінного навчання планується охопити очним навчанням 100% учнів. Це наша мета. З 1 вересня навчання учнів перших класів буде організовано очно та позмінно завдяки об'єднанню шкіл, зазначив мер. У гімназії номер 10 у першу зміну навчатимуться першокласники гімназії номер 10, 11, 16 та українського ліцею. Всього 11 класів. У другу зміну – перші класи гімназії номер 3, 8 та 14. Всього 5 класів. У гімназії номер 9 в першу зміну підуть першокласники гімназії номер 9, 5 класів. А в другу зміну – перші класи гімназії номер 2 та початкової школи номер 4. Всього 9 класів. Гімназія номер 9 і 10, де буде проходити навчання першокласників, забезпечено максимально комфортні та безпечні умови для проведення освітнього процесу в очному режимі. Коли ми говоримо про гімназію номер 9, ми маємо на увазі палац спорту, укриття палацу спорту. У свою чергу, для учнів 2-4 класів у вересні навчання проходитиме в режимі онлайн. Після закінчення ремонтних робіт в укриттях діти зможуть перейти на очне навчання, яке теж буде позмінним завдяки об'єднанню шкіл. Щодо учнів 5-11 класів, вони навчатимуться дистанційно до особливого розпорядження. Коли всі роботи будуть виконані по всім укриттям, у нас буде можливість, щоб навчальний процес в режимі офлайн був для всіх учнів, посмінно, з об'єднанням шкіл. Що стосується урочистих лінійок 1 вересня, вони відбудуться виключно для першокласників у школах на базі їхнього фактичного місцезнаходження. Зазначимо, всього в Ізмаїлі функціонує 13 установ середньої освіти. З них 7 мають найпростіші укриття, в яких ще продовжуються роботи з облаштуванням. Після завершення наради міський голова Андрій Абрамченко особисто проінспектував готовність бомбосховища у гімназії номер 10 до навчального процесу. Наразі воно повністю обладнане всім необхідним і готове до експлуатації. Також очільник міста відвідав і проінспектував палац спорту, бомбосховище якого стане укриттям для учнів гімназії номер 9. Воно також повністю готове до експлуатації, зазначив мер. Саме за аналогами 9-ї та 10-ї гімназій будуватимуться укриття і в інших школах. Буде вогнегасники, вентиляція, санвузли, безперешкодний доступ. Все це буде. От так. Буде в тих школах, їх 7, буде і робиться. Ну, нам потрібен час. Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.